Нью-Йорк Таймс пише, що Росія буде намагатися, як це було вже неодноразово врешті, втручатись в американські вибори, а це щось дасть? Дивіться, я читав цю статтю на Нью-Йорк Таймсі. Дивіться, там вони що хочуть? Вони, типу, говорять про те, що хотіли впровадити план Маріуполь, це коли вертають Януковича, його придумав Манафорт. От, повертають частину Україні території, ці території стають суб'єктами федерації, ми маємо змінити конституцію, і тоді федеративно вони цими територіями будуть управляти всією Україною. Тобто Янукович буде сидіти в Маріуполі, от, чи в Дубаї, да, буде губернатором Маріуполя, але Маріуполь буде впливати на всі рішення, наприклад, Верховної Ради, чи, наприклад, на всі рішення там зовнішньополітичні, чи військові. Ну, наприклад, губернатор Янукович Маріуполя каже, що типу, я не хочу, щоб Залужний був головнокомандуючим. От Україна вступає, подає заявку в ЄС, він не хоче, щоб вона подавала. Тобто він хоче, щоб ми вступили в Росію. Ось це, що хоче Путін. От, але зрозуміло, що ми цей план розкусили. Більше того, Трамп покористувався Путіним як презервативом і викинув нього. Все. Навіть Трамп, який був суперлояльний для Путіна, суперлояльний, не зробив цього плану, тому що він поважав і розумів український народ. Так, він не був на нашій стороні, він не був нашим другом, але він цього не зробив. Але тут є ще одна річ. Які українські олігархи платили Манафорту, коли він це придумав? Льовочкін в статті є, Ахметов в статті є, Дерипаска в статті є. Дерипаска ж теж пише, на кого тут свої активи? На харківського олігарха. Тому треба підняти цих українських олігархів на привід співпраці з Росією. Вони завели ці наративи сюди, а росіяни потім впарювали. Тому давайте піднімемо. Фірташ працював з росіянами, працював російський газ. Богуслаєв, олігарх, червоний директор, працював з росіянами, працював. Живаго, який в Монако сидить з яхтою, на яхті Z написано. Ну ми що, геть дурні будемо? Він українським платникам, вкладникам свого банку мільярди не віддає, а на яхті катається, каже, в нього грошей немає. Він здирає гроші з українського фонду гарантування вкладів, прекрасно себе почуває, обманює державу на державних замовленнях, зриває державне замовлення по кразу, і з цією буквою Z сидить в Монако, каже, я нічого не знаю. Та явно російська агентура. Явно російська олігархічна агентура і по всіх, кого я перечислив. Тому державі треба тут дуже чітко працювати. Бо ці покидьки підставляють державу перед Сполученими Штатами, перед світовою спільнотою. І потім кажуть, та вони ж не до держави. Дивіться, їхні фінансові еліти працюють на Путіна. Тому і держава їхня належить Путіну. Тому про Україну треба говорити не з Україною, а з Путіним. Вони нас підставляють, вони позбавляють нас суб'єктності.